Річниці Революції Гідності у столиці також відкрили виставковий простір М3. Це Майдан, музей, меморіал. За допомогою спеціальної карти і світлин тут можна дізнатися про всю історію протистояння. Спорудили його на місці, де у майбутньому зведуть меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Магда Хривов'яс розкаже більше. Тут ви можете побачити плакат, де є розміщені прізвища усіх героїв Небесної Сотні. Тут є 107. У цьому виставковому павільйоні просто неба, з фотокарток зібрана вся історія Революції Гідності. Кожен поверх розповідає про окремий період Майдану. Розповідаємо про те, про ті трагічні події, які мали місце. Найбільш трагічні це в період з 18 по 20 лютого, коли власне загинула найбільша кількість мирних протестувальників. Цю виставку організував Національний музей Революції Гідності. На сьогодні в його фонді понад 4 тисячі експонатів, кожен зі своєю історією. Це особисті речі героїв Майдану, каски, щити і витвори мистецтва. Всі наші потуги, як музейної команди, якраз і спрямовані, аби Україна нарешті здобула сучасне приміщення не лише для зберігання колекції, а по суті для того, щоб ці предмети, ці речі розповіли свої історії. Люди й досі 6 років по тому приносять артефакти. Це лялька, ви бачите, в національному одязі, яку нам подарував голова профспілки машинобудівників. Вона пережила пожежу. Більшість експонатів наразі зберігають на складах в інших музеях. Власної будівлі установа ще немає. Рік тому вдалося відкрити інформаційно-виставковий центр у будинку профспілок. Відтоді тут прийняли майже 100 тисяч відвідувачів. І хоча проект меморіалу Героїв Небесної Сотні, де буде розташований музей, уже затвердили, але через слідчі дії щодо подій на Майдані земельна ділянка під будівництво комплексу нині під арештом. Минулого року Генпрокуратура визначала певні терміни, які там вкладалися у межах кількох місяців, що вона завершить слідчі експерименти. Але з розгортанням подій, особливо от ми бачимо політична ця нестабільність, зміна політичної влади, вона вносить теж якісь свої певні корективи в самій Генеральній прокуратурі, тобто з передачі справ до ДБР. І це теж ставить під загрозу ефективне і швидке розслідування. Виставковий центр сьогодні відкрили саме на тому місці, де й буде приміщення музею. Організатори кажуть, громадський простір тут буде, доки не зведуть будівлі. Революція Гідності показала, що українці готові відстоювати демократичні цінності, готові відстоювати свою гідність і своє право жити вільними на своїй землі. Магда Кряєс, Павло Лисенко, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал Інтер.